Всім привіт! Презентую вам лот постільної білизни бренду Livarno та Livenbu. В лоті 8 комплектів. Є різних розмірів. Розмір наволочки на подушку 65 на 65 см. Тут дві наволочки. Розмір на підіяльник 260 на 240 см. Матеріал 100% котон. Вартість лоту 2090 гривень. Ціна одного комплекту 261 гривню. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua.